вітаю. Час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події понеділка від наших журналістів далі у випуску. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 43 хворих на COVID-19. Це мешканці Марганця, Покрова, Кам'янського, Дніпра, Новомосковська, Павлограда, а також Дніпровського, Магдалинівського, Синельниківського та Царичанського районів. Загалом в Україні за добу захворіла 2141 особа. Понад 300 людей госпіталізовано. 30 померло, 380 пацієнтів вже одужало. Найбільше нових випадків у Києві, Одеській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. У лікарнях по всій Україні майже 10 тисяч хворих на COVID-19 та пацієнтів з підозрою на хворобу. Для нас дуже важливо це підведення кисню, забезпечення киснем наших ліжок. На сьогоднішній день це більше 11 тисяч ліжок, які забезпечені киснем, майже там 11 200. І ми продовжуємо цей процес. І взагалі мета, яку ми ставимо, щоб 80% ліжок були забезпечені киснем, або то централізоване постачання кисня, тобто якщо є станція в медичному закладі, або через за допомогою кисневого концентратора, який купується відповідно нашими лікарнями. У МОЗі оновили список країн зеленої та червоної зон. Зокрема, до зеленої зони потрапили 136 територій. Серед них – Нідерланди, Росія, Франція, Швейцарія, Англія, Польща, Білорусь, Грузія та Єгипет. У червоному переліку – 57 країн. Наприклад, США, Ізраїль, Іспанія, Чорногорія, Хорватія, Румунія, Вірменія. У червоний список Україна внесла держави, де кількість нових випадків COVID-19 на 100 тисяч населення за останні два тижні перевищує аналогічний показник в Україні. Всі прибулі з червоної зони зобов'язані або піти на 14 днів у ізоляцію, або протягом доби здати ПЛР-тест, або приїхати до України з готовими результатами тестування. Тест треба зробити не пізніше, ніж за 48 годин до моменту перетину кордону. Іноземці при в'їзді повинні мати поліс медичного страхування. Нас не зламати. У Дніпрі на Алеї Героїв вшанували пам'ять військових, які загинули в Іловайському котлі. Це сталося 29 серпня 2014 року. Тоді терористи цинічно розстріляли колону українських бійців, яка виходила через зелений коридор. Ті події шестирічної давнини назавжди в пам'яті людей. На Алеї Героїв біля стел з іменами воїнів дніпряни запалили лампадки та створили інсталяцію. Її центром стали берці з висохлими соняшниками – символами тих страшних подій. Ми хотіли наповнити трошки іншим сенсом, сенсом мистецьким, тому що насправді люди переживають свої емоції, особливо митці, і вони викладають це піснею, віршем та танцем. Да? І от ми хотіли би цей день саме вшанувати саме мистецтво. Це значить показати, що ми, так як і всі українці, пам'ятаємо жертву наших хлопців. Ми розуміємо ціну нашого сну, нашого мирного міста, от таких заходів, на які ми можемо мирно збиратися, завдяки тому, що колись хлопці віддали своє життя за всіх нас. З 1 вересня розмір мінімальної заробітної плати в Україні зросте до 5 тисяч гривень. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Очільник держави обіцяє – це лише перший етап підвищення. Вдруге мінімалка збільшиться в наступному році і до кінця 2021-го дорівнюватиме вже 6,5 тисяч гривень. Учасників стає все більше. Проєкт «Двори для життя», який започаткувала міська партійна організація «Опозиційна платформа за життя», набирає обертів і розширює географію. Долучилися до нього і мешканці двох багатоповерхівок по вулиці Усенка на житловому масиві «Лівобережний 3». Проєкт з благоустрою прибудинкових територій – частина програми Геннадія Гуфмана «Соціальна реконструкція». Він діє у Дніпрі вже 3 роки, і за цей час до нього долучилися десятки будинків у різних районах Дніпра.
Проєкт «Двори для життя», ініційований міською організацією ОПЗЖ, стає все більш популярним. Щороку коло його учасників шириться, кажуть у партійному осередку. Нещодавно до нього долучилися і мешканці двох багатоповерхівок на житловому масиві «Лівобережний 3». Реалізація проєкту «Двори для життя» стартувала в 2018 році. Если в начале 2018 года этот проект предлагался нашей партийной организации жителям как что-то новое, то уже к концу года, увидев результаты, которые получаются, горожане начали искать возможность донести до представителей нашої партії, що їх дома теж хочуть присоединитися до проєкту. Не прогавили свій шанс мешканці будинку по вулиці Усенка, 3. Вони прагнуть перетворити своє подвір'я, готові включитися в процес. Олександр понад 4 роки живе в цій багатоповерхівці. Каже, мешканці власноруч намагаються змінювати прибудинкову територію, але переконані, за допомогою проєкту «Двори для життя» справи підуть швидше. Я сам готов прийняти участь, покопати, поварить, все процессы я готов сам помочь свой выходной выйти сделать для своего двора. Ну, мне это не тяжело. Майбутнім перетворенням навколо будинку радіють і інші мешканці. Пані Анна живе в будинку більш ніж 30 років. Розповідає, все, що зараз є у дворі, вони самі посадили і зробили своїми руками, коли сюди вселилися. Проте зелені насадження вже треба замінити, а територію благоустроїти. Якщо дійсно, це осуществиться. Большая тогда благодарность. Я очень довольна тем, что произошла наша встреча. Вот то, что рассказали нам, посвятили нас и еще пообещали, что приедут и помогут, это делают очень доброе дело. В ОПЗЖ говорять, реконструкція поетапна. Старий асфальт замінять тротуарною плиткою, декоративним парканом огородять палісадники, а потім біля під'їздів встановлять лавки та антипаркувальні стовпчики. Жителі довольно активно приняли участие, собралось, в принципе, большое количество людей, поступало много предложений, как сделать лучше, как сделать хорошо для них. Опять же, все они были услышаны, надеюсь, что в ближайшее время будет реализовано. За останні 3 роки до проєкту «Двори для життя» долучилися десятки багатоповерхівок. До кінця 2020-го планують облаштувати територію ще в 150 дворах Дніпра. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Більш ніж 600 учасників та понад сотні призерів і чемпіонів всесвітніх спортивних змагань. У Кам'янському до Дня спорту відбувся парад чемпіонів. Крім урочистостей, у парку пройшли відкриті спортивні тренування з більш ніж 20 видів спорту. Як кам'янчани відзначали свято спорту, бачила й наша Вікторія Вахрушина. Свято спорту у Кам'янському. Такий фестиваль здорового способу життя пройшов у місті вже вп'яте. На відкритті місцеві жителі бурхливими оплесками привітали 150 вихованців ДЮ США, які стали призерами всесвітніх спортивних чемпіонатів та вкотре довели. Кам'янське – місто багате на спортивні досягнення. Сьогодні він приурочений до Дня фізичної культури і спорту України, і він називається «Парад чемпіонів». Відрізняється від попередніх лише тим, що на сьогоднішньому заході будуть у нас представлені всі чемпіони 2019-2020 року, які були переможцями змагань не нижче чемпіонату України, Європи та світу, звісно. На святі спорту привітали не лише переможців та призерів всеукраїнських та світових змагань, а й тих, хто робить лише перші кроки у спорті. А ще на гостей свята чекали показові танцювальні та акробатичні номери від вихованців спортивних колективів міста. Загалом участь у святкуванні взяли понад 600 спортсменів. В нашому місті тисячі людей займаються спортом. Я хочу в першу чергу поблагодарити ваших тренерів, тренерський состав, преподавательський, які вкладають в вас свою душу і серце, які взращують з вас настоящих чемпіонів. Поблагодарити ваших батьків, які підтримують вас. Поблагодарити наших чемпіонів, які прославляють наш міст на всю нашу країну, далеко за її пределами, і кожного спортсмена. Поблагодарити за те, що ви займаєтесь спортом. Після виступу всі спортсмени розійшлися по окремих локаціях, де провели відкриті тренування з різних видів спорту. В цілому було 26 майданчиків. Спортивна акробатика, дзюдо, айкідо, велоспорт, бокс, шахи і шашки, греко-римська боротьба та інші. На спортивному святі кожен міг знайти заняття до душі, як підлітки, так і літні люди.
Пані Світлана займається скандинавською ходою понад рік. Каже, вік не заважає їй займатися спортом. Скандинавську ходьбу я прийшла рік назад самоучкою і поїхала в Харків на соревнування. Там взяла золотий кубок в своїй возрастній категорії. Зараз мені 61 рік. Після того, коли я приїхала в школу к моїм учителям з кубком, золотим кубком, всім захотілося теж спробувати. Кам'янчанам свято сподобалося. Багато місцевих ведуть активний спосіб життя. Прекрасно. Кожен рік такий фестиваль проводять. Ми дуже довольні. У мене сім'я спортивна, два сина спортсмени, тиквандисти, муж тренер по тиквандо, тому отлично. Да, я легкою атлетикою займаюся, бігаю для себе чисто. Звісно, на канал обов'язково, понад каналом, далеко, по 5, по 10 кілометрів, кому скільки хватить, а то і по 20. Обов'язково виходьте на канал, по вихідним бігайте. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські дзюдоїсти вийшли на татамі. У місті відбувся перший після початку карантину відкритий чемпіонат області серед спортсменів до 23 років. Змагання пройшли у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 6. Юнаки і дівчата розіграли медалі у 11 вагових категоріях. Найкращі вже 15 вересня поїдуть до Харкова на молодіжний чемпіонат України. За поєдинками дзюдоїстів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Нарешті дочекалися. Після майже піврічної перерви через карантин спортивний сезон відкрили дзюдоїсти. У Дніпрі на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області. Він зібрав 104 спортсмени з нашого регіону і Запоріжжя. Дзюдоїсти скучили за татамі, але перед поєдинками через пропущені тренування хвилювалися всі – і титуловані спортсмени, і початківці. Два місяці взагалі без ковра були. От вийшли, зразу ковер, я як будто год не була на ньому, дуже тяжело було. Тренувалися вдома, були домашні умови, ну, все потихонечку. Зараз вийшли вже, повноцінні тренування вже. Как говорится, сейчас старт, уже очень рада, что сейчас какой-то старт будет проходить. Уверенности всегда не хватает перед соревнованиями. Всегда начинаешь себя продумывать тактику. У меня всегда есть такая привычка. И есть немножко после этого так мандраж тоже. Подбали на змаганнях і про дотримання протиепідемічних правил. Учасників, тренерів і суддів поділили на дві групи. Сутички проходили за розкладом, аби мінімізувати контакти людей, кажуть організатори турніру. Щоб виконати вимоги протиепідеміологічні, ми розділили їх на дві групи. Одна змагається з 11 до 13 години, інша буде змагатися після 13 години. Таким чином ми виконуємо вимогу, щоб на одного спортсмена приходило 5 квадратних метрів. Поєдинки на татамі проходили за олімпійською системою. Юнаки і дівчата боролися в 11 вагових категоріях. Так, чемпіоном у вазі до 100 кілограмів став 18-річний майстер спорту із Запоріжжя Олексій Єршов. Тримаючи в руках медаль, він вже думає про наступні змагання. Було не складно, було всього два суперника в весовій категорії. Тут немного людей в місті в моєму весі. Ну, нужно, я считаю, еще веса поднабрать для этой весовой категории. Нужно физической силы еще прибавить. Со старшими мне ее чуть-чуть не хватает. Ну и думаю, все будет хорошо, все получится. У Федерації дзюдо Дніпропетровщини говорять, дзюдоїсти у різній фізичній формі. Однак в них вистачить час надолужити згаяне. Судячи по перших поєдинках, форма усіх різна. Є спортсмени, які в добрій спортивній формі, є хто дещо видно, що дещо просів, як ми кажемо. Але ці змагання якраз для того і потрібні, щоб визначитися, хто в якій формі, і щоб був ще час для того, щоб підтягнути цю спортивну форму для участі в чемпіонаті України. Наступні старти – молодіжна першість України серед спортсменів до 23 років. Він відбудеться з 15 по 17 вересня у Харкові. А в жовтні у Запоріжжі стартує вже дорослий чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Бажаємо вам гарного та легкого понеділка. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!